Що стосується зупинок, ми не припиняємо їх обробку, а що стосується вулиць, дійсно змінено графік, тому що у нас був постійний графік, це ми кожен день відповідні вулиці, які були графікою, обробляли вночі, два рази обробляли деякі вулиці за ніч. Але, друзі, сьогодні ситуація наступна. Ми обробляємо тільки ті вулиці, де є підозра. На сьогоднішній день у нас кількість підозр значно зменшилася. Якщо ми сьогодні маємо одну підозру, то це тільки одне місце, одна вулиця проживання. Якщо ми раніше мали 1500 самоізоляції, то сьогодні це значно зменшена цифра. У нас сьогодні менше людей на самоізоляції і вже декілька разів ці вулиці оброблені. Для того, щоб не було, щоб ми не робили зайві сьогодні дії, для того, щоб ми все ж таки також заощаджували кошти, які потрібні для цієї роботи, ми робимо відповідно вибірково сьогодні по тих вулицях, де по лікарнях ми це робимо. Але по всіх вулицях, як це було два тижні тому, ми зараз цю роботу вже призупинили.